Наступний Давоський форум розпочався з «Оди радості Бетховена». Під звуки гімну Євросоюзу на сцену піднялася президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У наступні 4 дні тут говоритимуть про новий капіталізм, за якого гроші зароблятимуть на благо довкілля. Надто довго людство брало ресурси з довкілля, навзаєм віддячувало забрудненням і викидами. Та я особисто вірю, економіку можна перелаштувати на благо планети та розвивати з фокусом на захисті природи. Пришвидшений економічний розвиток за обов'язкового збереження та відновлення природної рівноваги – єдино можливий вектор розвитку світової економіки, наголосив засновник і беззмінний лідер Заходу Клаус Шваб. Однією з головних інтриг Давосу 2020 став виступ Дональда Трампа. Торік він відмовився від участі у форумі через шатдаун. Цьогоріч, усупереч запущеного проти нього імпічменту, президент прилетів. У виступі відзначив, процвітання Америки вдалося досягнути завдяки поверненню на територію США заводів і концентрації промислового виробництва та енергетичній незалежності. Сполучені Штати більше не повинні купувати енергоносії в інших держав. На сьогодні ми маємо достатньо обсягів природного газу, щоб забезпечувати себе та за потреби захистити європейських союзників від недружніх постачальників. Інтрига довкола промови Трампа полягала ще й у тому, що він відомий своїм критичним ставленням до глобального потепління. Відмовлятися від промисловості США не прагнуть, але все ж долучаться до ініціативи «Трильйон дерев». А от для Урсули фон дер Ляєн в Давосі настав зоряний час. Автор концепції про кліматично-нейтральний континент голосила, економіка, що ґрунтується на викупному пальному, безнадійно застаріла. Та заявила, протягом наступних 30 років ЄС виділить на проект безвуглецевої економіки трильйон євро. Ми повинні покращити і модернізувати наш міжнародний економічний форум, а для цього потрібна політична воля. Всі свідомі того, що з кліматичними змінами треба щось робити негайно. Ще однією палкою темою став цифровий податок, яким європейські країни погрожували американським технологічним гігантам. Міністр фінансів США Стівен Мнучин пообіцяв, кожен, хто почне стягувати з їхніх компаній додаткові збори, отримає імпортні мита на автомобілі. Найбільшого протистояння очікували між Вашингтоном і Парижем, але з Францією США зрештою домовились. Ми готові відкласти запровадження цифрового податку до грудня 2020-го. Але Франція ніколи повністю не відмовиться від ідеї запровадження зборів. І єдиний спосіб переконати нас не робити цього – розробити альтернативне міжнародне рішення, щоб замінити національне оподаткування. Трамп із відповіддю не забарився. Заразом нагадав Європі про торговельний дефіцит у 150 мільярдів доларів. Вести переговори з Європою значно важче, ніж навіть із Китаєм, із яким у нас нині чудові відносини. Що ж до ЄС, ми поговоримо. Та спочатку я би волів завершити нагальні справи з Китаєм. Окрім торгівлі та екологічності виробництва, не оминули увагою проблему зайнятості. Візьмемо Європу. Там зараз активно повертають звільнених на роботу і створюють нові місця. Це дуже добре. І гірше те, що більшість вакансій у так званому початковому сегменті, тобто на початку кар'єрних сходів. Дедалі більше охочих працювати в секторі послуг. Бачите, проблема не стільки в самому безробітті, скільки в якісному наповненні ринку праці. Для українців найцікавішими стали другий і третій дні. 22 січня на полях Давоського форуму вперше в ролі президента Володимир Зеленський активно кликав до України великих інвесторів. У нас є все, щоб стати успішною країною. Сприятливі кліматичні умови, вигідне, дуже географічне розташування, невичерпаний аграрний та індустріальний потенціал і наш найцінніший український ресурс. Неймовірно креативні і дуже талановиті люди. Земельна реформа, концесії, дерегуляція – ось далеко не повний перелік усіх принад, які обіцяє офіційний Київ заради сприятливого інвестиційного клімату. Кожному інвестору, який крупні компанії, яка приведе в Україну 100 мільйонів доларів плюс, ми забезпечимо окремий контракт з державою. Перші 2 роки всім інвесторам, які підуть в приватизацію, 10 мільйонів доларів плюс, ми даємо податкові канікули. Ви не будете сплачувати 5 років податок на прибуток. Welcome. Третій день форуму розпочався з традиційного українського сніданку, на якому тепер уже прем'єр-міністр Олексій Гончарук перелічив головні, на його думку, переваги українського інвестиційного простору. Сьогодні ми маємо рекордні за останні 7 років золотовалютні резерви Національного банку. Сьогодні у нас
почала зміцнюватися гривня, це означає, що до нашої валюти і держави повертається довіра. Одним із успішних прикладів співпраці Гончарук назвав підписаний напередодні меморандум «Укрзалізниці» та німецького «Deutsche Bahn». Згодом у компанії поточнили – співпрацюватимуть із нами на рівні професійних консультацій. А в завершальний день до мікрофона став мільярдер і філантроп Джордж Сорос, оголосивши – на боротьбу зі змінами клімату та авторитарними режимами виділить мільярд доларів. А ще пообіцяв створити міжнародну платформу для навчання і досліджень в усьому світі. Катастрофічних збитків зазнали австралійці від лісових пожеж, які вже кілька місяців поспіль не вщухають у штаті Новий Південний Уельс. Ентоні Томас – один із погорільців. У вогні чоловік втратив усе – ферму, де тримав овець і оленів, і будинок, в якому провів 25 років свого життя. Я провів тут усе дитинство. Розумів, що коли вогонь дістанеться сюди, то він знищить усе. Так і сталося. Ми встигли врятуватися, але повернулися вже на згарище. Угіддя площею 200 гектарів родина Томасів придбала 30 років тому. Тут Ентоні з батьком розводили оленів і овець. Більшість тварин загинули у вогні. Ще кілька десятків особин чоловікам довелося умертвити самотужки, бо ті від отриманих опіків не могли підвестися на ноги. Все, що залишилося в погорільців зараз – кілька курей і пес. Можна було би спробувати щось урятувати. Колись, мабуть, я знову відчую, що таке щастя. Та зараз думати не сила. Я просто не хочу, щоб це коли-небудь повторилося в моєму житті. Зазвичай найбільш пожежонебезпечними в Австралії вважають період з грудня по березень. Але цього разу горіти почало ще у вересні. Лихо передувала затяжна посуха, що тривала 3 роки. А ще необережне поводження людей з вогнем. Нині негода охопила штати Новий Південний Уельс і Вікторію. Полум'я забрало життя щонайменше 27 людей. Австралійська природа катастрофічно постраждала. Матеріальні збитки влада ще не підраховувала. У Венесуелі дедалі частіше стала з'являтися крамниця з американськими товарами, де приймають долари. Це стало можливо після послаблення економічного контролю. Влада стала менше зважати на валютні операції та імпорт, а ще не так суворо контролювати ціноутворення. Як правило, купують товар гуртом в американських постачальників. І тепер пересічні громадяни можуть знову посмакувати забутий смак шоколадної пасти чи печива. Люди просто шоковані, бо в магазинах є шампуні, про існування яких ми вже забули. Цих брендів у нас не було вже понад 6 років, а то й 8. Усі зупиняються в дверях, не вірячи власним очам. Лише в столиці Каракасі відкрилося вже 120 таких крамниць. До слова, це в кілька разів більше, ніж звичайних супермаркетів. Місцева продукція програє в якості. Нам бракує навіть не грошей, а товарів. Але тепер ми можемо придбати собі високоякісні продукти, нехай і за завищеною вартістю. Посередником у торгівлі виступає логістична компанія з Флориди. Товари транспортують до Венесуели вантажними контейнерами. При цьому жодних порушень санкцій немає, адже співпрацюють вони лише з приватними підприємцями, що не мають стосунку до соціалістичного уряду Ніколаса Мадуро. Між тим експерти переконані, на послаблення тиску на бізнес венесуельське керівництво пішло заради порятунку економіки від остаточного краху. В Ізраїлі почали видобувати газ на найбільшому в країні родовищі Левіафан. Уже найближчим часом обіцяють експортувати енергоносії в інші країни. Поклади газу залягають на узбережжі за 120 кілометрів від міста Хайфа. І в перші кілька тижнів поставки вже пішли до Єгипту та Йорданії в рамках підписаних раніше багатомільярдних угод. Видобуток почали попри відстрочки та протести активістів. Але у владних колах вважають, саме виробництво газу дозволяє Ізраїлю поступово відмовитись від викупного палива, зокрема вугілля, яке значно більше забруднює довкілля. Природний газ транспортуватимуть із платформи підземним трубопроводом, який з'єднаний з ізраїльськими мережами. Звідти енергоносії переправлятимуть по всій країні. Єгипет почав купувати ізраїльський газ всередині січня. Ще у 2016-му група оператор родовища підписала угоду на поставки блакитного палива до Йорданії на суму 10 мільярдів доларів. У майбутньому, припускають експерти, в районі наявних покладів можуть знайти нові родовища природного газу. Майже 1 мільйон автомобілів відкличе з ринку корпорація General Motors. Усе через необхідність ремонту електричного ланцюга, блоків управління та програмного забезпечення гальмівних систем. А ще усунути ймовірність самозаймання. Йдеться про модельний ряд 2019 та 2020 років. Так, із цьогорічних новинок назад на конвейер повернуться більше як 550 тисяч пікапів Chevrolet і GMC Sierra. Та ще партія седанів Cadillac. Як заявили розробники, в авто можуть відмовляти системи гальмування. Та через збій в програмному забезпеченні недовольні.
недолік не відображається на панелі приладів, а відтак водій не знає про потенційну небезпеку. Ще одна проблема, яку вчасно помітили – на дріт, який з'єднує генератор із клемою акумулятора, налили надто багато клею. Це може спричинити перебої в подачі електроенергії, а в найгіршому випадку навіть призвести до замикання і пожежі. Наразі відомо про щонайменше один випадок займання, пов'язаний з цією несправністю. Тоді минулося без жертв і потерпілих. Понад 3 мільярди доларів на допомогу біженцям отримає Організація Об'єднаних Націй від країн-членів. Такого компромісу досягли на першому глобальному міграційному форумі у швейцарській Женеві. За словами Верховного комісара ООН, нині в світі налічують майже 26 мільйонів біженців. Нам пообіцяли щонайменше 3 мільярди доларів в якості додаткових ресурсів. І це на додачу до того, що виділить Світовий банк та решта. Ще чверть мільярда отримаємо від приватного сектора. Одна лише Німеччина, яка вже прийняла в себе близько 100 тисяч сирійських мігрантів, погодилася виділити майже 2 мільярди доларів. Ще мільярд надасть Міжамериканський банк розвитку, зокрема, на допомогу латиноамериканським країнам, які надають притулок біженцям. Окрім того, установа обіцяє на 10% збільшити фінансування проєктів, пов'язаних із допомогою безпритульним, до 2 мільярдів 200 мільйонів доларів. Нарешті країни домовились додатково перерозподілити 50 тисяч мігрантів із наданням їм посвідок на проживання. Я нагадаю вам слова генерального секретаря ООН. Ми не можемо жити в світі, де обов'язки розділені так, що одні приймають біженців, а інші лише дають гроші. Ми повинні дотримуватися програми переселення та партнерства. Президент США Дональд Трамп раніше повідомив, у 2020-му його країна прийме 18 тисяч біженців. За всю історію американської міграційної програми цей показник найнижчий.